коли формується бюджет, чому практично на практиці немає відображення, майже немає відображення в бюджеті стратегічного розвитку міста? Чому ми збільшуємо кількість комунальних підприємств, зрозуміло, це люди, зарплати, які займаються якимись такими питаннями, ну, які не дуже важливі для містян. А, наприклад, не зробимо якесь комунальне підприємство, закупимо, наприклад, ті ж автобуси, зробимо достойну конкуренцію хоча б на деяких маршрутах цього міста. Я думаю, були б дуже задоволені городяни. І в той же час і приватні власники побачили здорового конкурента. І ви маєте 2 хвилини. Ну, по-перше, ми намагаємося в межах фінансового ресурсу міського бюджету все ж таки розвиватися і спрямовувати саме на розвиток міста. Зокрема, що стосується придбання техніки, то і минулого року, і цього року в цілому за ці 3 останні роки ми придбали 21 тролейбус. І на цей рік заплановано 6 тролейбусів. 3 з них ми вже отримали і вони вже є на лінії. Три ще до кінця року ми маємо отримати, і вони будуть також радувати наших містян. Що стосується створення комунальних підприємств, то у нас наразі не комунальне підприємство, а комунальний заклад цього року створений, туристичний інформаційний центр, який, сподіваюся, саме буде сприяти розвитку туристичної галузі в нашому місті і залучати більшу кількість туристів в наше місто. І також, що стосується розвитку створення комунальних підприємств, у нас ось на минулій сесії було створено комунальне підприємство «Крок до тварин», яке, я вважаю, буде виконувати саме таке болюче питання щодо прихистку бездомних тварин. Зокрема, це болюче питання серед мешканців, тому що багато людей є покусаними і звертаються до медичних закладів з різними хворобами з цього приводу.